Всім привіт! З вами Саша. Сьогодні ми будемо з вами робити міні-сумочку. Нам знадобиться ось такі білі намистинки і ось такі рожеві намистинки. Розмір намистинок 8 мм. Ще нам знадобиться ось така леска. І ось такі ножиці. Ось таку сумочку ми будемо з вами робити. Ну що ж, почнемо? Відматуємо леску 100 см. Ось так. Ну що ж, починаємо. На правий кінець лески набираємо 4 бісеринки. Спускаємо. Лівим кінцем лески продіваємо через рожеву бісеринку. Ось так. Тепер правим кінцем проводимо в оцю петельку. Ось так. Тепер рівняємо кінці. Може покрутитися леска, але це нічого страшного. Ось так. Тепер ось цю петельку маленьку, яка у нас є поки що, продіваємо в бісеринку, щоб її не було видно. Ось так. Тепер у нас є перший хрестик. Тепер на правий кінець ліски надіваємо одну бісеринку. Ось так. Тепер на лівий кінець ліски набираємо 2 рожеві бісеринки. Намистинки або бісеринки. Тепер лівим кінцем продіваємо ось так, в ліву бісеринку, останню, яку ми вдівали. Ось так. Щоб у нас теж була отака петелька. Тепер продіваємо правим кінцем в ось цю петельку. Ось так. Теж рівняємо кінчики. Я плету так, тому що тоді буде сумочка не така, буде трішки, буде форму держати. Ось так от. Тепер цю петельку діваємо в бісеринку. У нас є 2 хрестика. Тепер плетемо третій хрестик. Тепер на правий кінець лески вдіваємо 3 бісеринки. І правим кінцем лески продіваємо в останню рожеву бісеринку, щоб у нас була теж петелька.
І тепер в цю петельку лівим кінцем лески продіваємо петельку. Ось ми затягнули. Тепер плетемо другий ряд. На правий кінець лески набираємо 3 бісеринки. Ось я вділа на правий кінець 3 бісеринки. Тепер правим кінцем в праву бісеринку, останню, яку ми вдівали, проходимо ось так, щоб у нас була петелька. Зараз. Ось у нас петелька є. І тепер лівим кінцем проходимо в петельку, як ми завжди це робимо. Ось так. І затягуємо. Ось я затягнула, у нас виходить ось так. Тепер правим кінцем лески проходимо в ось цю бісеринку. Ось так. Як ми робимо колечки. Ось так от. Тепер лівим кінцем, на лівий кінець ми вдіваємо 2 бісеринки рожеві. Вділи. Тепер лівим кінцем проходимо в ліву бісеринку останню, яку ми вдівали, щоб у нас була петелька. Ось така. І проходимо правим кінцем в петельку. Тепер затягуємо. Ось я затягнула, вже спрятала петельку в бісеринку. Тепер правим кінцем лески продіваємо в ось цю тепер бісеринку. Ось так. І тепер правим кінцем лески, на правий кінець лески вдіваємо 2 бісеринки. І правим кінцем проходимо в праву бісеринку останню, яку ми вдівали. Тепер у нас виходить ось така петелька. Зараз. Лівим кінцем проходимо через ось цю петелечку. Затягуємо. І тепер у нас є другий ряд. Ось такий другий ряд. У нас буде сумочка ось така, що вона буде маленька. І ще так робимо 5 рядів. Ось я зробила 8 рядів. Тепер затягуємо леску. Ось я зав'язала. Я зав'язала на 3 вузлика, щоб не розв'язалось. Так, тепер з одної сторони, щоб було 3 бісеринки, 3 хрестика в довжину. І з іншої сторони, щоб 3 хрестика було в довжину. І тут внизу, щоб був один хрестик. Ось так. Тепер будемо робити бока сумочки. Відрізаємо 2 шматочка лески, десь 30 сантиметрів. Ось я відрізала. Тепер беремо один шматочок лески і беремо
нашу конструкцію. Тепер одним шматочком лески проходимо через ось цю бісеринку, ось цю і ось цю, щоб у нас було ось так от. Зараз покажу. Ось я зробила, проділа через ось цю бісеринку, ось цю і ось цю. Тепер одіваємо на правий або на лівий одну бісеринку рожеву. Ось я вділа. Тепер правим кінцем проходимо через праву останню набрану бісеринку, щоб у нас була петелька. Ось так. І через петельку проходимо лівим кінцем. І затягуємо. Зараз я треба вирівнити кінчики. Ось так, щоб було рівно. І затягнути. Так. Ось так. Тепер проходимо правим кінцем в ось цю бісеринку, а лівим в ось цю. Ось так в мене вийшло. Тепер на правий або на лівий кінець набираємо одну рожеву бісеринку. Ось я вже вділа. Тепер правим кінцем продіваємо в праву останню набрану бісеринку, щоб у нас була петелька. І лівим кінцем проходимо в петельку. І затягуємо. Ось так. Ось так наш вийшло. Тепер правим кінцем проходимо в ось цю бісеринку, а лівим в ось цю. Ось я проділа. Тепер вдіваємо на правий або на лівий кінець одну рожеву бісеринку. Так. Вділи. Тепер правим кінцем проводимо в праву останню набрану бісеринку, щоб у нас була петелька. І лівим кінцем проходимо в петельку. Ось так от. Затягуємо. І у нас готовий один бортик. Тепер другий бортик робимо так само. Ось я зробила другий бортик, тепер будемо робити ручку. Відрізаємо один кінець лески довжиною в 10 см. І треба ось так от пройти. І тепер вдіваємо на два кінця лески, вдіваємо 8 бісеринок білих. Ось я вділа 8 бісеринок. Тепер у нас є два кінця лески, і одним кінцем лески проходимо ось так, а другим ось так. І затягуємо. Коли затягнули, затягуємо самі кінці лески. Ось я відрізала, і ось така міні-сумочка в нас вийшла. Дуже гарна, мені дуже подобається. Її можна використовувати як брелочок або як предмет для інтер'єру. Буду дякувати вам за підписки та подобайки. Всім па-па!